Апельсиновий сік, який випила дівчинка, був гіркий, а всередині пакету щось калатало. Випила вона той сік і принесла мені, каже, мамо, там щось є, напевно, якийсь сюрприз. Вона подумала, що там, напевно, якась іграшка, така як в паличках. Коли жінка розрізала пакет, то виявила великий шмат незрозумілої речовини. Чорні штучки теж плавали в соці, значить, її в організм воно все рівно попало. Жінка промила доньці шлунок, а наступного дня дівчинку шпиталізували. Ранку зранку в нас виявили дуже високий ацетон, 4 плюси, і нас поклали в лікарню дитячу. У лікарні Яна провела 4 дні. Сьогодні її відпустили додому. У магазині, де дівчина купувала сік, кажуть, що усю продукцію фірми зняли до з'ясування обставин. Термін добрий. Ми зразу зв'язалися з торговим, сказали про ситуацію. Фотографії соку з пліснявою оглядає на телефоні начальник обласного управління безпечності харчових продуктів Володимир Подоляк. Те, що з'явилася така пліснява, то мусить бути пошкоджена, як на мою думку, упаковка. Якщо б була пошкоджена упаковка, це сік, він би витік. Ну, коли сік був, і упаковка не була пошкоджена, і термін придатності є, ну, розумієте, я не можу цього прокоментувати. Суспільне з інформаційним запитом звернулися до компанії PepsiCo, куди входить бренд Сандора. Там повідомили, що після цього випадку провели внутрішню перевірку всього процесу виробництва зазначеної партії, і відхилень у технологічному процесі не було. У компанії вважають, цвіливі гриби найімовірніше могли розвинутись через пошкодження упаковки при транспортуванні або при зберіганні. В обласному управлінні безпечності харчових продуктів кажуть, перевірок щодо цього випадку отруєння не проводили, не було заяви. Що немає звернення? Ми не можемо сьогодні, згідно закону, ми не можемо сьогодні вийти на позапланову перевірку того чи іншого об'єкту. Перше, що треба, це зберігати чек, де ви придбали даний товар. Після того, як ви вже виявили, що товар є неякісний, звертаєтеся в Держпродспоживслужбу у Львівській області, це от Вітовського 18, з офіційною заявою, до якої прикладаєте чек і на що описуєте, на що ви скаржитеся. Звертатися до правоохоронців мати дівчинки не збирається, але хоче довідатися вміст упаковки. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.